Кожного року в кінці січня, на початку лютого лікарі очікують підйом захворюваності на ГРВІ та грип. У 2016-му, кажуть, про епідемію говорити ще зарано. Віруси типу А, H1N1 або каліфорнійського грипу та H3N2, а також типу Б, вже упродовж останніх 5-6 років відомі нашим медикам. Ось ці три штами вірусу, вони війшли в нашу, в общем-то, всім уважаємо вакцину ВаксіГріп, о которой мы с вами говорили с октября месяца, в ноябре месяце. Мы пытались объяснить, что такое группа риска, что такое вакцинация и зачем она нужна. Эта вакцина стоила, вот у нас в регионе стоит и сейчас, до 112-118 гривен, смотря в какой аптеке. Один же день лікування тяжкохворого обійдеться в майже 2000 гривень. Однак щеплених на Полтавщині дуже мало. Тому лікарі побоюються, що епідемія не за горами. Адже щоденно у середньому 200 людей госпіталізують до лікарень. І це при тому, що учні шкіл та студенти ще не повернулися з канікул до своїх навчальних закладів. Медики рекомендують негайно звертатися до професіоналів за допомогою при виявленні перших симптомів грипу. Це 40 температура, це сухость і це чувство жжения в горлі, за грудиною, це боль в глазних яблуках, головна боль. Зазвичай полтавці займаються самолікуванням, тому хворі починають отримувати необхідні препарати лише на 7-8 день. І це призводить до ускладнень, таких як пневмонія. Якщо такий випадок є, що з'являється в сім'ї больной, його, звісно, желательно ізолювати в окрему кімнату і обов'язково маски. Пам'ятайте, що маска – це не на місяць, не на рік, не на день, а через 4 години її потрібно міняти. Не ходите, не распространяйте дальше инфекцию. Вызовите врача на дом, пусть врач придет, посмотрит, обследует и назначит лечение. Нагадаємо, у 2009 році дійсно була епідемія каліфорнійського грипу. Тоді від нього лише на Полтавщині загинула 21 людина.